Безпечне харчування дітей у школах. Батьки продовжують скаржитися на якість їжі. На цю проблему звернув увагу Кабмін України. В його планах на 2020 рік оновити систему шкільного харчування, зробити її більш безпечною і якісною. На Дніпропетровщині 856 шкільних їдалень. В них харчуються 255 тисяч дітей. Аби захистити їхнє здоров'я, керівники Департаменту освіти та науки Дніпро-ОДА, Держспоживслужби і директори шкіл області зібралися за круглим столом. У ході обговорень визначили кілька основних проблем. Найголовніші – застаріла матеріально-технічна база їдалень, а ще їхня невідповідність основним санітарним вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Звідси масові отруєння серед учнів. Посадовці в один голос кажуть, питання безпечного харчування в школах буде на їхньому контролі. За 10 місяців поточного року в області зареєстровано всіх 7 спалахів гострих кишкових інфекцій, унаслідок яких постраждало 51 дитина. Найбільш резонансні спалахи гострих кишкових інфекцій серед дітей зареєстровано було у поточному році у загальноосвітній школі 118 міста Кривого Рогу, де постраждали 18 дітей, і загальноосвітня школа 112 міста Дніпра, постраждало 15 дітей. Ми будемо аналізувати і проведемо паспортизацію потужностей харчоблоків кожної школи області. Ця паспортизація дозволить нам виявити ті території, де першочергово треба вкладати інвестиції капітальні в оновлення харчоблоків, в їх реконструкцію.